Доброго дня, любі малята! Я Сеньків Світлана Миколаївна, вихователь дошкільного навчального закладу номер 29. Сьогодні я пропоную вам дуже цікаву гру дидактичну «Природні явища». Мета цієї гри – узагальнити знання дітей про різні природні явища та їх прояви, а також познайомити з користю та шкодою, яку вони приносять, вчити дітей узагальнювати та аналізувати. Для гри нам знадобляться ось такі картки з різними природними явищами, а також маленькі схематичні картки, де намальоване сонечко, вітер, дощик. А також нам знадобляться ось такі смайлики. Якщо природні явища приносить користь, то ми ставимо ось такий смайлик. А якщо приносить шкоду, ми ставимо ось такий смайлик. Ну що ж, діти, розпочнемо. Ось погляньте на ці дві картки. Тут в нас росте свекла та капуста. І вони поливаються дуже-дуже сильним дощиком. Ставимо дощик. І цей сильний дощик приносить користь для цих овочів. Вони дуже-дуже швидко виростуть. Ставимо ось такий смайлик. А ось тут, погляньте, тут теж дуже сильний дощик. Але цей дощик ми називаємо зливою, і він приносить дуже велику шкоду. Цей дощик, із-за цього дощика в нас вийшла повінь. Ось подивіться, будиночок весь в воді, машина у воді, дерева у воді. І ця злива приносить дуже велику шкоду. Так, ось погляньте тут дуже сильний вітер. Цей вітер ми називаємо ураган. Він руйнує все навколо. Подивіться, літає автомобіль, черепиця з будинку, вилітають вікна, ламається забор, ламаються дерева. Цей ураган приносить велику шкоду. А ось тут діточки відправилися на морську прогулянку на вітрильнику. І потрібен вітер. Вітер сильний, але не дуже сильний вітер, щоб вітрильничок зміг допомогти діткам рухатися. І цей вітер приносить користь. А тепер погляньте ось сюди, під яскравим пекучим сонечком виростає поле гарних соняшників. І це сонечко приносить, звісно, користь для поля соняшників. Так, а ось тут погляньте, дитинка на морі, теж пекуче сонечко, але подивіться, дитинка без головного убору, і подивіться, на ручках та ніжках в нього опіки, і це пекуче сонечко приносить шкоду. Тепер, дітки, ви знаєте, які природні явища приносять і шкоду, і користь. Грайтеся із задоволенням. До побачення, любі малята!